Планета кіно. Це щось. Ми можемо пошукати монстрів? Люба, монстрів не існує. Що зі мною сталося? Насправді, ми не впевнені. Подібних випадків немає у жодному медичному журналі. А звідки у тебе синці? Вона заходить у мою кімнату вночі. Вона щіпає мене, щоб я не спала. Якось дві маленькі качки вийшли на прогулянку за пагорби вдалекі далі. Мама качка сказала кря-кря-кря-кря.